Одного українського захисника поранено в районі проведення операції об'єднаних сил. За минулу добу російські окупаційні війська 15 разів порушили режим припинення вогню. Ворог прицільно бив по захисниках Кримського, Новоолександрівки, Зайцевого, Авдіївки, Старогнатівки, Мар'їнки. В Досвіта бойовики вже двічі обстріляли українських армійців біля Майорська та Широкиного. Як повідомляє розвідка, двоє окупантів отримали поранення. На передовій побували наші кореспонденти. Їхній репортаж зараз у випуску. Опорний пункт українських військових поблизу окупованого села Петровське. Цю територію наші армійці взяли під контроль кілька тижнів тому. Вони закріпилися на стратегічній висоті. Позиція рилась, скриваясь від противника, маскируясь. Ну, со временем, наконец-то не поняли, що ми здесь, і почали діяти. Тепер не буває і дня без обстрілів. Ворог намагається вибити наших військових, але йому це не вдається. Звідси встановили вогневий контроль над кількома автомобільними розв'язками. Зараз окупантам підвозити боєприпаси не так просто. Вона контролює під'їзди в Петровське зі сторони Стиви, цю вілку. Вона контролює під'їзд к Вікторовці. Вона контролює під'їзд зі сторони Роздольного і, виходить, дорогу, яка веде на Староваспу, Нововаспу. А це вже Донецький напрямок. Позиції українських військ в районі аеропорту та шахти Бутівка. Солдати кажуть, артилерія противника поки що мовчить. Але це мало тішить. Бойовики інтенсивно стріляють з іншої зброї. Стрільба відбувається. Постоянно. Як постоянно? Ну, як кожен вечір починає там активізуватися, приблизно часам к 8 прострілюють. Працює снайпер. Іноді там, ну, прицельно працюють міномети, там, ну, по пару штук. На Луганському напрямку обстрілів менше, але активно працюють ворожа розвідка і диверсанти. Ну, там на перегоні будемо. Дивіться, бо там їм удобно місце перепливати буде. Одну з ділянок, де може пройти диверсійно-розвідувальна група противника, контролюють два бійця. Біля кулемета Руслан і Антон Коваленки, батько і син, родом з Чигирина. Воюють вже не перший рік. Кажуть, найманці періодично намагаються потрапити у наш тил, але марно. Я чекав, щоб він підійшов до дерева. І мухою на мінімум контузія. І щоб менше лазить. Батько і син підписали контракт, готові і далі битися за рідну землю. Просять тільки не зв'язувати руки угодами, які заборонено порушувати тільки нашим бійцям. Катерина Сирюкова, Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини телеканал Інтер.